Галасюк Віктор Валерійович. Дякую. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, для того, щоб реально подолати безробіття в Україні, для того, щоб реально підняти доходи громадян і для того, щоб успішно провести соціальні реформи в інтересах українців, потрібно, щоб працювала власна промисловість і власна економіка. Для того, щоб це було, нам треба щотижня приймати ключові промислові інвестиційні законопроекти, які спрямовані на створення нових робочих місць, на залучення в країну інвестицій. Шановний пане голово, на жаль, цього тижня ми не бачимо в розкладі жодного промислового законопроекту. Пропонуємо це виправити. Першочергово пропонуємо законопроект про сприяння розвитку промисловості, інвестиційної діяльності, захист та гарантування прав і законних інтересів суб'єктів підприємницької діяльності номер 6671, системний інвестиційний законопроект. 5495 щодо збереження українських лісів, запобігання незаконному вивезенню необроблених лісоматеріалів, про криміналізацію контрабанди лісокругляка. Законопроект 2216А урядовий, який вже понад рік очікує свого розгляду до другого читання. Законопроект про технологічні парки, який розроблений Міністерством освіти і науки. Законопроект 4591 про установу бізнес-омбудсмена, який також готовий до розгляду у другому читанні і спрямований на реальний захист законних прав і інтересів українських підприємців. Законопроект 6378 про реструктуризацію заборгованості держпідприємства «Харківське державне авіаційне підприємство». Це ті першочергові пріоритети, які ми пропонуємо врахувати, розглянути невідкладно ці законопроекти для того, щоб ми залучали в країну інвестиції, створювали робочі місця і піднімали зарплати і пенсії. Оце справжні реформи. Дякую. Дякую вам.